року школу шляхетних українок у Коломиї закінчили 18 дівчаток. Це учениці 9-10 класів міських шкіл. Кожний випуск – це різні дівчата. У нас, як сказати, народжуються нові дисципліни, які ми би хотіли весь час втілювати. Це дуже добре, тобто працює думка у людей. До нас приєдналися нові викладачі, які своїми планами, своїми побажаннями радо поділилися з дітьми. Наприклад, цього року у нас буде таке нове програми, це, власне, наш дівочий вечір шиття вінка. Тобто народних традицій все-таки ми дотримуємося і хочемо, щоб дівчата це вміли і знали, ну, так, як треба сучасні українські дівчини. У народному домі для панянок організували святковий випускний. Дівчата демонстрували гостям зі сцени набуті навички та свої таланти. Вже третій рік незмінним натхненником та організатором залишається адміністратор школи Марія Гнатюк, яка очолює Коломийську міськрайонну організацію Союзу українок. Зі сцени пані Марія дякувала своїм помічникам та людям, котрі допомагають школі працювати. Зокрема, своїй правій руці співадміністратору Оксані Бойчук, а ще священникам Отцеві Захарію, який допомагає з приміщенням, і, звичайно ж, владиці Василю Івасюку. Від духовенства випускниць привітав отець Володимир. Добре співпрацюють у школі із владою та відділом культури. Ці люди теж вітали панянок зі святом. Колектив, який створила навколо себе Марія Миколаївна Гнатюк, який діє уже 3 роки, ті всі членкині нашого українства, які вкладають свою душу у цих молодих, красивих дівчат, які будуть майбутніми матерями, це є надзвичайно хороша, надзвичайно благородна справа. Я думаю, що ці заняття в цій школі дівчатам в майбутньому пригодяться, і вони стануть хорошими подругами, жінками, матерями, хорошими людьми. З-поміж випускниць своїм вишуканим костюмом вирізнялася Мар'яна Попович. Дівчинка розповіла, що це матуся Світлана полюбляє чепурити доню. Саме мама й запропонувала дівчині навчатися в школі шляхетних українок. За все те, що я маю, я їй дякую дуже. Мама сказала, що я б не проти піти походити в школу. І спочатку, чесно кажучи, я була проти. Думала, що це не цікаво якось так, знаєте, а потім, ну, я була в захваті і дотепер. Заняття у школі шляхетних українок проводять щосуботи у катехетичному коледжі впродовж 4 годин. Вихованок навчають психологи, візажисти, кухарі, косметологи та навіть юристи. Проводять майстер-класи з в'язання, гачкування, вишивки. Керівник Марія Гнатюк розповідає, що у школу на наступний рік вже записалися кілька дівчаток. Особливо цим турбуються їхні бабусі або мами, а дуже приємно, якщо це телефонують тати. Тут відчувається, що тут нас тати теж переживають за цих дітей. Так, підвозять їх, привозять їх. Викладачі школи готують нову програму, мають цікаві плани. Таємницями поки не діляться, але впевнені, що для майбутніх учениць це буде цікаво та корисно.